Прокуратура області розпочала розслідування за фактом службової недбалості, що призвела до комунального колапсу у Харкові. За інформацією прокуратури, розпочати кримінальне провадження за фактом службової недбалості – це частина 2 статті 367 Кримінального кодексу, наслідок якої сталися масштабні аварії на тепломережах Харкова. Починаючи з 22 лютого у Шевченківському, Київському, Намишлянському, Індустріальному, Слов'янському, Основ'янському районах міста сталися принаймні 6 аварій на тепломагістралях. Через пориви труб без тепла залишилися щонайменше 700 об'єктів – житлові будинки, учбові заклади, медичні установи тощо. У той же час у жовтні 2017 року керівництво міського конкому та відповідних комунальних підприємств прозвітували перед громадськістю про готовність мереж до опалювального сезону. Тепер поліція слідчим шляхом перевірить, яким чином і в якому обсязі виділялись та використовувалися кошти на підготовку до зимового періоду, хто відповідальний за готовність комунального господарства до роботи. Санкція статті «Службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки», передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років, повідомили обласній прокуратурі. Дванадцятирічну дівчинку вдалося врятувати ДСНСникам з-під снігового завалу. Надзвичайна подія сталася у селі Івашки Золочівського району. Наразі врятувана у задовільному стані. Як з'ясувалося, дві дівчинки гуляли біля яру. Одна з них стала на край прірви висотою у 20 метрів. Раптом стався обвал снігової шапки, і дівчинка впала донизу разом з тонами снігу. До місця події швидко прибули 5 рятувальників. Крім того, на місце події прийшли багато місцевих жителів, які намагалися відшукати дівчинку. За кілька хвилин пошуків рятувальники змогли знайти під двометровим шаром снігу дитину, але вона не дихала. Втім, завдяки реанімаційним заходам, які провели ДСНСники, дівчинку вдалося повернути до життя. Її дихання відновилося. Після цього дівчинку підняли нагору, де на неї вже чекала карета швидкої. Наразі врятована перебуває у 4-й лікарні. Її стан, за інформацією медиків, задовільний. У дівчинки, за словами лікарів, не виявили серйозних пошкоджень. Якщо вони не виявляться і при додатковому обстеженні, дівчинку у найближчі дні відпустять додому. Комунальники продовжують очищати дороги та тротуари від снігу, рятувальники – витягати застряглі авто, а синоптики тим часом прогнозують морози. Понад 100 одиниць техніки прибирають сьогодні, за інформацією міськради, вулиці Харкова від снігу. У дворах працюють 1760 дворових робочих. По області забезпечений проїзд основними автомагістралями, повідомило облдержадміністрації. Рятувальники за добу витягли зі снігу 4 карети швидкої, фуру та 2 легкових авто. У Харківському гідрометцентрі прогнозують найближчими днями погодні зміни. Черговий циклон, який 3 березня завітав у регіон з південного заходу Чорного моря, приніс опади. По області випало від 6 до 22 міліметрів. Найбільше засніжила захід Харківщини, кажуть синоптики. З останніх років таким сніжним був березень 2009-го, коли випало 84 міліметри опадів. Найближчими днями слід очікувати морози, прогнозують синоптики. Завтра у нас буде наблюдатися така морозна тиха погода. Без осадков, слабые ветры, юго-восточные 3-8 метров в секунду, ночью температура 15-20 мороза, днем 2-7 мороза по области, по городу 16-18 и 4-6 мороза днем. На 7 число мы ждем очередной циклон, здесь уже будут осадки выпадать смешанные, снег, дождь. Также налипание мокрого снега, гололеды и туманы. Ветер юго-восточный 7-12 и температура ночью 6-11. К утру будет теплеть и в течение дня будет от минус 2 до плюс 3, то есть около нуля. Циклон, який завітає до регіону 7 березня, принесе вночі опади у вигляді снігу, мокрого снігу, які вдень пройдуть у дощ. 8 березня Харківщина також знаходитиметься у зоні дії циклону з Балкан. Випадатиме мокрий сніг, дощ. Температура протягом доби коливатиметься у діапазоні від мінус 3 до плюс 2. З 9 березня прогнозуються невеликі опади, сніг, мокрий сніг. Температура вночі 2-7 градусів морозу, вдень від мінус 2 до плюс 3. Суттєве потеплішення, за попередніми прогнозами, можливе з 15 березня.